Рефат Чубаров з нами на прямому зв'язку, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Рефате, я вас вітаю, слава Україні. Героям слава і доброго вечора всім. Доброго вечора. Я розумію, що у вас небагато часу. Дуже хотілося б з вами поговорити про ситуацію, яка сьогодні, з понеділка, тому що ми розуміємо, що тепер події будуть просто розгортатися з кулеметною швидкістю. Так, дійсно, і ви вже зробили такий вступ до кримської тематики. В Криму немає практично жодного відпочиваючого, на що колаборанти, ті, хто прислужують російським окупантам, сподівалися. Крим не просто перетворюється в таку прифронтову зону, але він перечуттє, Крим перечуттє подій більш таких активніших. І дійсно твердження пана Буданова, керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, воно має сповнитися. Але я хотів би сказати, це той випадок, коли я не хочу міняти тему, яку мені задали журналісти, але все-таки хочу сказати, що, от бачите, в таких умовах, ну, добрих умовах, я зараз просто знаходжуся разом з іншими членами української делегації в Гаазі. Завтра у нас починається розгляд суті по справи позова України проти Російської Федерації. По суті, ми починаємо розглядати. Це позов з двох конвенцій міжнародних про ліквідацію всіх форм расової дискримінації і міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму. І ви знаєте, що в 2017 році вже Міжнародний суд ООН прийняв тоді проміжне поточне рішення, яким і взяв цю справу до розгляду, сказав, що це його юрисдикція. І потім було прийнято рішення щодо зобов'язання Росії негайно відмінити рішення про заборону Меджлісу кримсько-татарського народу, про заборону доступу українським діточкам щодо навчання українською мовою. Ну, розуміло, що міжнародні суди працюють дуже повільно, але от ми зараз тільки що провели велику нараду з залученими українською державою юристами. Я хочу сказати, що ну, Росію ми тиснемо по всіх фронтах, і зрозуміло, що перше і головне це з боку Збройних сил України, це бойові дії, сражіння. Але дуже важливо і судові такі тиски. І завтра починається день з того, що українська сторона протягом цілого дня вона виступає і всі аргументи проводить до того, щоб Міжнародний суд ООН покарав Російську Федерацію. Через день таку змогу, щоб виправдатися, отримає російська сторона. Ми тут працюємо до 15 червня. Я дуже сподіваюся, що ми наближуємося до прийняття рішень. Це я все до того, що дуже важливо все те, що відбувається на наших територіях, і особливо щодо окупованих українських земель. Бо тут на кожний фахівець на своїй ділянці дуже пильно слідкує, що відбувається на фронті, на фронтах російсько-української війни. Я дуже сподіваюся, що оці всі напрямки, вони один одному допомагають. Я з вами абсолютно згоден. Пане Рефате, єдиний такий момент, питання до вас. Я, можливо, просто не розуміюся зараз в юридичних аспектах. Справа, про яку ви зараз кажете, це справа, яка ще починалася до початку повномасштабного вторгнення. Так? Так. Я сказав, що міжнародні суди дуже так повільно працюють. Це було в 2016 році Україна подала позов, і в 2017 році вже було проміжне рішення. І тепер, тепер вже завтра розглядається по суті. Тобто головні аргументи, і судді потім підуть приймати рішення. Ні, не завтра. Можливо, це знову пройде десь півроку і тому подібне, але ми наближуємося до рішення. Які є варіанти рішення? Тобто, що можуть судді прийняти? Які є варіанти?
Слухайте, судді можуть прийняти про те, що Російська Федерація, як країна, яка ратифікувала оці дві міжнародні конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації і міжнародну конвенцію щодо боротьби з фінансуванням тероризму, вона винна, і це накладає ще певні такі, знаєте, навантаження на російську сторону, бо на кожній ділянці є свої аспекти. Скажімо, Європейський суд з питань прав людини, він, ви знаєте, минулого року визнав, що Росія почала контролювати ситуацію в Криму з 27 лютого, з того ранку, як так звані невідомі чоловіки увірвалися в приміщення Верховної Ради Криму і Ради міністрів Криму. Росія дуже хотіла, щоб цією датою було названо десь 20 березня. Тобто, мовляв, були декілька тижнів, де був кримський референдум, народ Криму виявив своє бажання приєднатися до Росії. Але Європейський суд сказав дуже чітко, ні, 26-го зранку ви захопили Крим і перейшли до ефективного контролю. Це, бачите, один рівень. Зараз, якщо Міжнародний суд скаже про те, що Росія винна порушення конвенції з про боротьбу з фінансуванням тероризму, це означає про те, що вона все, що здійснювала на території України, починаючи з 27 лютого 2014 року, і практично суд говорить про те, що Росія є державою, яка фінансує тероризм. Тобто суд визнає, що Росія є терористом.